Поїхали далі. Пункт 7.2. Сфера та еліпсоїд. Пункт 7.2. Сфера та еліпсоїд. Сфера та еліпсоїд. Ну, от сфера, мабуть, це єдина поверхня, яка поверхня другого порядку, яка задається через властей, все решта поверхні будуть задаватися через свої рівняння, які будуть називатися канонічні. Значить, сфера визначення ви знаєте. Да? Це множина всіх точок у просторі, рівновіддалених від деякої точки. Ця деяка точка називається центром, а відстань називається радіусом. Да? Значить, ну, якщо у нас точка К центр сфери має координати x нульове, y нульове, z нульове, r радіус сфери, то очевидь рівняння сфери має вигляд такий x мінус x нульове в квадраті плюс y мінус y нульове в квадраті плюс z мінус z нульове в квадраті вирівнює r квадрат. Так? Що це рівняння сфери. Ну, ще тут щось слід сказати. Якщо ми розкриємо дужки, то ми отримуємо рівняння виду якого? X квадрат плюс Y квадрат плюс Z квадрат плюс якесь AX плюс BY плюс CZ плюс D вирівнює нулю. Так? Ну, можна написати, що у вас виходить A буде дорівнювати чому мінус 2х нульове, b буде дорівнювати мінус 2y нульове, c буде дорівнювати мінус 2z нульове, а d буде дорівнювати чому? Х нульове в квадраті плюс y нульове в квадраті плюс z нульове в квадраті мінус r квадрат. Правильно? Точно. Все так і є. Так? Так от, про це рівняння. Ось про це рівняння. Що можна сказати? Що кожна сфера, можна, рівняння кожної сфери можна подати ось у такому вигляді. Але таке рівняння не завжди визначає сферу. Питання, чому? Що може ще визначати це рівняння? Точку. Точку і площину не може, тому що у вас є квадратні ці додатки. Точку і що ще? І порожню множину. Ну, у вас, дивіться, за рахунок чого у вас воно не може бути сфера? За рахунок того, що у вас тут стоїть сума квадратів, дорівнює додатньому числу, r квадрат. От якщо візьмете тут число рівне нулю, то ви отримуєте точку, а якщо візьмете тут число менше за нуль, то ви отримуєте порожню множину. Так, є питання з цього приводу про сферу. Так, ну і тепер поїхали. Значить, еліпсоїдом. Еліпсоїдом називається поверхня другого порядку, яка в деякій ПДСК задається рівнянням. Х квадрат поділити на А квадрат, плюс Y квадрат поділити на Б квадрат, плюс Z квадрат поділити на С квадрат, дорівнює одиниці. Тобто ми вже далі всі поверхні задаємо їхніми, так би мовити, канонічними рівняннями. Значить, Д, А, Б і С – це дійсні числа, і всі вони у нас будуть більші за нуль. Ну, якщо раптово сьогодні я десь забуду сказати про оці коефіцієнти А, Б, С, що вони додатні, то ви знаєте, що вони завжди додатні на сьогоднішню лекцію. Наші числа А, Б і С називаються півосями еліпсоїда. Ну і ось на цій дошці ось у вас зображено еліпсоїд. Да? Оце координата точки цієї, оцей відрізочок А у вас, да? Оцей відрізочок у вас Б, і оцей відрізочок у вас С. Ну, від початку координат, розумієте, да? Це якщо початок координат, то ось маємо.
Ну, малюнок насправді ми намалювали, так би мовити, зарано. Чому? Тому що це ще треба довести, що буде саме такий малюнок. Значить, це все доводиться, як ми казали минулий раз, методом перерізів. І так, ілюструємо цей метод перерізів і показуємо. Значить, спочатку перетинаємо площинами Z дорівнює A, тобто площинами, які паралельні осі, вибачте, не осі, які паралельні площині OX, Y. Так? Значить, Z дорівнює H. Причому наше H змінюється від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Ну, якщо ми поставимо замість Z H, то наше міняння можна переписати у вигляді. X квадрат поділити на A квадрат плюс Y квадрат поділити на B квадрат дорівнює 1 мінус H квадрат поділити на C квадрат. Так? А що це буде що таке? Це у вас буде затвердженням, яким, здається, 10. Це у вас буде проекція на площину OXY, отієї кривої, яка отримується шляхом перетину еліпсоїда з площиною Z дорівнює H. Ну і тепер давайте досліджувати. Значить, якщо H дуже-дуже маленьке, мається на увазі замудлене, воно велике, але має від'ємний знак. Да? Тобто, якщо H у вас, якщо H у вас менше за мінус C, якщо H у вас менше за мінус C, то тоді оця величина, яка стоїть в правій частині, вона буде якою? Очевидь, від'ємною, так? І ви отримуєте, що це буде визначати положну множину точок. Так? Далі, якщо H у вас буде дорівнювати мінус C, то вираз в правій частині у вас буде дорівнювати чому? Нулю. І тоді оце рівняння визначає точку. Тобто, дивіться, це на малюнку виглядає як? Ось у вас еліпсоїд, ви рухаєтесь площиною. Спочатку нічого не перетинає, потім хоп, перетнуло у цій точці. Да? Ось ця точка мінус C. 0 мінус С. Потім, що у вас відбувається? Потім у вас H може лежати в межах від мінус С до С. Да? І тоді оцей вираз, який у вас буде стояти справа, це буде числом яким? Додатнім. А це означає, що у вас ось тут будуть отримуватися еліпси. Причому, вочевидь, всі ці еліпси, які у вас будуть отримуватись, я так думаю, що це очевидно, вони будуть мати один і той же ексцентриситет. Тобто всі еліпси будуть подібні. Да? Значить, тоді у вас буде еліпс. Тепер, якщо H дорівнює C, якщо H дорівнює C, ви знову отримуєте точку, і врешті-решт, якщо H більше за C, ви знову отримуєте порожню множину. Чого ми через модуль просто не записали? Що? А чого ми просто через модуль не записали? Отут? Ну, в плані, чому H не, що там потрібно, не більше, ніж модуль C. Ну, ми дві умови написали, хоча могли через умови. Ну. Ні. Для нас насправді важливо, щоб, розумієте, оцей метод перерізів, він працює як сканер. Ви берете і скануєте від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Як воно влаштовано, Бог його вість. Ну, от ми просто дивлячись на цей вираз, дивимося, які у вас можливі випадки. Да? Якщо H менше за мінус С, то це точно менше за 0, дорівнює 0. Ну, тобто, насправді, все залежить від значення цього параметру. Да? Ну, по суті, ми розв'язали рівняння одиниці мінус H квадрат поділити на С квадрат дорівнює 0. Да? От розв'язали це рівняння і усі випадки. Ось їх розглянули. Тобто, воно насправді коливає звідси.
Так, тепер далі. Питання таке, чи є потреба розглядати випадок B? Площини Y дорівнює H, а випадок C площини X дорівнює H. Є потреба? Ні. Чому потреби немає? Тому що насправді у вас змінні X, Y і Z в рівнянні еліпсоїда, вони є рівноправними. Ну, тобто, можна навіть, ну, вони не симетричні, а от рівноправні – це, мабуть, більш краще слово. Вони є рівноправними. Тобто, от всі ті міркування, які ви провели для змінної Z, ви так само можете провести для змінної Y і для змінної X. Аж і виходячи з цього, ви отримуєте, що еліпсоїд має ось таку форму, як ми його і намалювали. Да? Це можна легко собі зрозуміти. Тепер далі. Найважливіша властивість еліпсоїда, яка випливає з цього вигляду, що еліпсоїд є якою поверхнею? Обмеженою. Еліпсоїд є обмеженою поверхнею. Ну і ще які тут можливі варіанти. Зрозуміло, що якщо А, наприклад, дорівнює Б, або Б дорівнює С, або А дорівнює С, то ви отримаєте еліпсоїд обертання. Так? Ну, з відповідними осями. Ну і врешті-решт, якщо А дорівнює Б дорівнює С, то ви насправді отримаєте просто сферу. Так, з цього приводу є питання? Немає. Все.